Христос воскрес! Всечесні отці, священники, вельми шановні сестри законні, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти! Вознесіння Ісуса Христа. 40 днів тому раділи ми святом, коли Ісус воскрес, коли смерть вже не мала жодної влади, коли Ісус показав те, що сьогодні говорить в Євангелії, показав те, що Його влада, Його сила, Його могутність, вона є іншою, як нам здається на світі, ми це бачимо. Ця влада Його є Божою, тобто керується любов'ю, керується повагою. І те, що сьогодні Ісус каже в Євангелії святого Матея, вже в останньому розділі, 28-му, коли ми читаємо про Вознесіння, як Ісус зібрав своїх учнів і перед ними вознісся на небеса до Отця Небесного. Каже їм це послання, що йдіть, навчайте всі народи, зробіть їх моїм народом, і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Говорить їм Ісус, щоб вони Його наслідували. Є в одному костьолі такий образ, вітраж на вікні споруджений, де є представлена ця сцена Вознесіння. І що цікаве, коли придивитись цій іконі, цьому образові, то цей художник, спеціаліст, він, коли робив це вікно, так намалював Ісуса Христа, що Він, коли возноситься до неба, то Його ноги є на рівні очей апостолів. І вони вдивляються, власне, в ноги Ісуса. Що цікаве, не дивляться Йому в очі, не дивляться в небо, але їхні очі є на рівні ніг, стіп Ісуса Христа. Так я би хотів сказати, що, виражаючи цим образом науку, що ми маємо наслідувати Ісуса Христа. Це є теж така мовчазна, бо без слів, але якже виразна наука, яка пригадує нам інший момент Святого Писання в Євангелії, де Ісус каже: «Наслідуйте мене, хто мене наслідуєте, це є моїм учнем». Учень – це не тільки той, а навіть, може, і взагалі не той, хто робить чудеса, хто дуже гарно може говорити, хто робить якісь неймовірні речі. Учень – це той, котрий наслідує Ісуса Христа. Власне, так, як в школі можемо сказати, що кожна вчителька нам підтвердить, що добрий учень – це не той, який гарно відповідає, не той, котрий, може, є активний дуже в класі, але той, котрий гарно засвоює науку, котрий є таким добрим послідовником шкільних підручників цієї науки, яку вчителька йому розказує, так само студент, який все приймає, що йому професор говорить, і пробує досліджувати, жити цим. Так, власне, і ми, котрі є учнями Ісуса Христа, кожен з нас, котрий слухає Слово Боже, кожен з нас, хто приходить до костьола на службу Божу, на святу месу, якщо ми живемо пізніше цими словами і цими подіями, які бачимо на вівтарі, які разом спільно переживаємо, то ми є правдивими учнями Ісуса Христа. І Він має цю владу над нами. З одної сторони, можемо прочитати ці слова сьогоднішні, що мені дана всяка влада на небі і на землі. І це означає, що ми повинні перш за все до Господа звертатися, і не тільки перш за все, але виключно до Нього. Тому що сьогодні людина шукає цієї влади в усіх інших різних місцях і навіть людях, тому що шукаємо якогось здоров'я, шукаємо якісь сповнення своїх мрій. Люди навіть
звертаються до тих небожих справ і людей, щоб тільки підтвердити своє добро, своє щастя, добру майбутність свою. І, власне, Ісус каже, що мені дана всяка влада і на небі, і на землі, що в нього можемо шукати нашого порятунку. А можемо теж читати ці слова з акцентом «мені дана влада», не комусь. Бо, можливо, хтось цю владу використовує, можливо, хтось, скажімо, чи це буде в державі, в праці, вдома, в костьолі, де би це не було. Якийсь директор завода, будучи, скажімо, директором, може використовувати працівників, мають робити так, як він скаже, чи мають працювати понад години. Як не раз десь там розмовляємо з різними людьми і кажуть, що вони мусять працювати більше, чим потрібно, платні їм не дають за це, а кажуть, якщо вам не подобається, можете собі поміняти роботу. Чому? Тому що хтось має владу, хтось може розпоряджатись, але може це слово, власне, в кавичках. Чому? Тому що так, як Ісус сказав Пилатові, якщо би тобі зверху не дано цієї влади, ти б нічого не міг зі мною зробити. І дуже є важливо всюди, в кожній сфері. Батько чи матір вдома, в сім'ї, це правда, що мають владу над дитиною, тому що потрібно її виховати, потрібно її навчити чогось, але, зокрема, відразу мають і обов'язок. Бо, виховуючи дитину, мусять задбати про нього, мусять її нагодувати, одіти, і це є обов'язок. Нема тільки такої влади, яка має до всього право. Чи це буде, власне, президент якоїсь країни, чи начальник якоїсь фірми. Власне, на чому ця влада полягає? На тому, так як Ісус каже, ви маєте служити, ви маєте бути тими, котрі, власне, допомагають, котрі, так як Ісус Христос, вмиває учням ноги. І це є Його влада. Ми сьогодні хочемо, наприклад, залатвити якісь документи, не знаю, переоформити землю, хату і так далі. Йдемо і шукаємо когось, хто може нам підписати, хто має печаті і так далі. Але, власне, не шукаємо того, хто може нам якось пояснити, хто може нас зрозуміти, хто може піти нам на руку, тому що забуваємо вже про цю людяність, забуваємо про те, що хтось хоче нам добра. І остаточно ця влада Ісуса Христа запровадила Його до неба. Це була Його така влада. І, власне, сьогодні, коли ми роздумуємо над словами, які ми чуємо в Слові Божому, так само в другому читанні, коли ми читали послання Павла Апостола до Ефесян, що Ісус Христос був посаджений по правиці Бога. Він, будучи Богом, чекав, аж Отець Небесний дасть йому це місце, хоча є Богом рівним і Отцеві, і Святому Духові. Власне, є це шацунок, ця повага. І так само, коли ми читали Діяння апостолів, то, власне, теж Павло Апостол говорить про те, що він написав книгу, якби свідоцтво про життя Ісуса Христа, про Його вчення, і каже, що про неї ви чули від мене, про цю науку, про Царство Боже. Бо Йоанн хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Святим Духом. Те, що Ісус каже, йдіть, хрестіть всі народи. Хрещення – це, власне, те переображення. Це теж можемо сказати, це в небо взяття нас, так як Марії, Матері Божої, і вознесіння, що ми в цьому хрещенні возносимось до Бога. Тому, коли приносимо дитину до Христу, священник завжди в катехезі нам це пояснює, що міняється життя дитини, міняється її статус і в небі, і на землі. Міняється також з цим моментом сім'я ціла, родина. Тому що ця дитина є вже виключно присвячена Богові,
ніхто її з цього світу не забирає. Ця дитина, коли виросте, має свою сім'ю, дітей, внуків, але є призначена для Бога. І те, що Ісус сьогодні каже, йду приготовити вам місце, то, власне, місце тим, котрі вже самі себе на землі призначили для Бога. І остаточно можемо сказати, це розпорядження, ця Божа влада є дана також в наші руки. Чому? Тому що ми, самі люди, тут живучи на землі, можемо вирішувати про свою вічність. Чи вона буде щасливою з Богом, чи вона буде нещасливою без Бога. Власне, Ісус, даючи владу святому Петрові, каже, що даю тобі ключі Царства Небесного, також каже до нас, ці ключі Небесного Царства є в моїх і твоїх руках. Є в наших руках, тому що ми вирішуємо, чи ми хочемо належати до Бога, чи ні. І на цьому полягає це володіння Боже. І не раз хтось каже, чи ми мусимо належати до церкви, чи не можна вірити в серці в Бога. Власне, в церкві є ця велика різниця, що людина без церкви, вона є здатна тільки сама на себе. І не може успадкувати так просто цього Божого царства, бо Ісус не каже, що взагалі не спасеться. Каже тільки такі слова в Євангелії, що легше верблюдові через вухо голки пройти. Тобто всі можуть спастись, але комусь це легше вдасться, комусь важче. Але, власне, коли ми є в церкві, коли ми є спільнотою християнською, то ми маємо ці ключі Божого царства. Ми маємо таїнства, ми маємо цей вибір, що так насправді дуже багато залежить від нас. Чи ми будемо з Господом, чи будемо десь далеко від Нього. Тому просимо сьогодні, щоб Господь Бог, який своїм учням дає цю останню настанову, щоб вони могли свідчити про Нього всім народам, щоб могли пригортати їх до спільноти церкви через хрещення, щоб могли також розуміти, на чому полягає ця Божа влада, що Господь для них залишає це розпорядження на цьому світі. Від вас тепер залежить, скільки людей пізнає Бога і скільки людей спасеться. І це є наш великий обов'язок християн. Обов'язок, щоб свідчити про життя віри, життя Боже перед іншими людьми, щоб інші люди могли через нас прийти до Господа Бога. Але це також є велика Божа благодать, що ми, власне, не боялись, що Бог тепер поклав на наші плечі такий тягар, і ми не знаємо, чи ми справимось, але вистачить, що люди бачать, як ми, може, з розарієм в руках йдемо в костьол, як ми, проходячи біля храму, не проходимо далі, але вступаємо в цей храм. І це вже є катехеза для інших, які проходять мимо, які, може, навіть ніколи не зайдуть в храм, щоб вони могли теж бути через нас цим добрим прикладом скатехізовані, щоб, власне, це був десь там їх початок такого хрещення для неба. І просимо, щоб нам вистачило цієї любові, доброти, сердечності, щоб ми могли ці Божі дари розділяти поміж інших людей нашим добрим життям, добрим прикладом, а колись через це могли заслужити на вічне оглядання Бога в небі. Амінь.